Головною метою оперативної наради Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА став стан імунопрофілактики в області. Однією з основних цілей, яку перед собою ставлять медики, є покращення показників рутинної імунізації краян. За рекомендованими нормами Всесвітньої організації охорони здоров'я для захисту населення показник щеплень по кожній із інфекцій має становити не менше 95% населення. Однак, кажуть, рекомендації є, а виконати їх не вдається. Пояснюють, чому. На жаль, як по Україні, так і по області, ми не витримуємо рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я і показник нижче рекомендованого. Звичайно, в минулому році у нас почалася пандемія коронавірусної інфекції і жорсткі карантинні заходи, які були запроваджені для попередження поширення ковіда, вони сприяли тому, що самі ті контингенти дітей, які підлягали так званій рутинній імунізації, вони не проходили своєчасно, відповідно, обсяги щеплень були меншими і затримувалися. Прокоментували ситуацію і щодо відсутності на Хмельниччині вакцини проти туберкульозу. Щодо вакцини БЦЖ, вона переважно російського виробництва. Термін використання вакцини, яку ми мали, закінчився 30 січня. Наразі нам відомо, що вакцина проти туберкульозу, ну, ще раз повторю, переважно це російського виробництва була в Україні. Вона наразі не зареєстрована в Україні, ну і відповідно не можуть проводитися її закупівлі. Тож план є і слід діяти якомога оперативніше, аби покращити стан колективного імунітету. Окрім того, медики готові проводити комунікаційні роз'яснювальні роботи з населенням щодо необхідності планових щеплень.